Лише двоє ветеранів, які визволяли наше місто від фашистських загарбників, залишилися живими на сьогоднішній день. У Рівному відзначили 72-ту річницю визволення від окупантів. Вшанувати пам'ять загиблих прийшли усі небайдужі, адже під час німецької окупації у Рівному загинуло понад 100 тисяч людей. Вдумайтесь в цю цифру. Це фактично половина сучасного міста Рівного. Близько тисячі хлопців віддали своє життя за визволення нашого міста. Ми маємо це пам'ятати і не допустити, щоб ніколи на нашій території відбувалось подобне лихо. Андрій Моїсеєнко – один з двох живих на сьогоднішніх день людей, які визволяли Рівне від окупантів. Він пам'ятає усі дрібниці тих жахливих часів. Яку книжечку не розкрою, свій дневничок, вот, і вспоминаю свої прошедшие роки, як було, як є, товаришів мені багато. От в цих умовах я живу і я доволен. Доволен, що ми зустрічаємося, вспоминаємо свою былую жизнь, строїмо те, що ми хочемо. І мені це приємно. Не зміг ветеран оминути і події сьогодення, що відбуваються на сході України. Він жаліє, що у його житті вдруге доводиться бачити війну. Я ці речі не приветствую. Не приветствую. Б'ють друг друга. Зачем це потрібно? Треба щось предпринимати. Мені дуже жаль. Дуже жаль. Я трудно переношу це діло. Вот. Я не хочу мерити от то-то, а треба знаходити общий язик. А язик у нас нужен тільки для общения. Покласти квіти до меморіальної дошки прийшли і військові оперативного командування «Захід». Заступник командувача військ по роботі з особовим складом Олексій Лисюк відзначає важливість цієї дати. Також полковник запевнив, що бійці ОК «Захід» зроблять усе можливе, аби в Україні був мир. Адже це справа честі перед людьми, які свого часу звільнили Рівне. Військовослужбовці оперативного командування «Захід», які є правонаступниками 13-ї армії, яка саме визволяла місто Рівне, виконують свій обов'язок на сході нашої держави, визволяючи міста України від банд, які хочуть розколоти єдність нашої держави і нашого народу. Герої, які звільнили Рівне від фашистів, вірять, їх онуки звільнять Україну від нового ворога. І наші діти будуть розумні, сильні і строїть то государство, як нам буде хотіться. Павло Невесенко, Віктор Терещук. У ритмі подій.